Кажуть, що справжнє кохання живе всього 3 роки. Та коли ви разом вже не перший десяток, віднайти той запал вже не так легко. До речі, на Заході існує навіть така традиція, що якщо почуття охололи одне до одного, то пара грає друге весілля, щоб, так би мовити, почати все з чистого листа і з новими почуттями. Давайте пофантазуємо, як би це виглядало у нас. Люд! Ну, якийсь трошки маленький. Ой, на що вчив хвастатися? Я знаю, що в тебе маленький. Та я про костюм. А, про костюм? Ну що, нормальний костюм. Це ж я з випускного взяв. Ой, що ти мені чешеш? Тебе на випускному був інший костюм. Так я сина взяв. Мій костюм з випускного лежить на особливий привід. А що це може бути таким особливим, що воно важливіше за наше друге весілля? Ну, є там один праздник, але я його буду без тебе святкувати. Підожди, а що це мене там не буде? Ні, ти там будеш. Так би мовити, в центрі подій, на двох табуретках. Паразіт, праздник мені портиш. А, праздник, де ти взагалі видивилась? Такий дебілізм, це празднувати свадьбу другий раз. У американських фільмах. Люда, а я дивлюсь німецькі фільми. Що мені тепер зробити? О, а що ти можеш зі мною зробити з німецьких фільмів? Ну, не знаю. Застрелити у бункері? Так все, рот закрий, так все. Ідіть всі сюди, будемо починати. Тихо. Що тихо? Штору назад на вікно повісь. Рот закрий, все. Давайте починати. Всі готові? Я вже з самого ранку готовий. Бухать почав. Так, дід, ти можеш трошки коней притримати. У тебе ж аж 2 важливих ролі. Ти і свідок, і тамада. О, то це виходить, я удвоє буду бухати. Мамо, я не хочу бути твоєю дружкою, якщо шафер дід. Стоп! Я що, водитель? То це, виходить, мені бухати не можна? Не можна. Ну, то за молодих трошки можна. І взагалі... Чому я маю бути на цьому весіллі? Мене ж на минулому не було. Була. Я тобі більше скажу. Через тебе минуле весілля і сталося. Та хорош. А я тут нафіга? Синок, ну ти ж наче не дурак. Ну ти ж фотограф і оператор. Будеш нас фотографірувати і знімати. І як я, по-вашому, маю це робити одночасно? Ні, все-таки зря ми за ту гімназію платимо. Як це? Ну в тебе ж на телефоні 2 камери. Ви не розумієте, одна дивиться вперед, а інша на мене. А я тобі казала, не купляй той телефон у того китайця на базарі. Якийсь косокий телефон йому купили. Ви ж казали, це оригінальний айфон. Ага, да. І з дідом спати теж обов'язково, а не то, що нам по приколу. Що? Так знімай давай вже, що? Мама, і взагалі, якщо ти хочеш, щоб у вас все було типу по традиціях, то наречений повинен не бачити за добу наречену. Опа! А що це ми пропустили такий пунктик? Все, до завтра! Так, а ну стоять! Все, дід, давай, командуй. О, спочатку викуп! Опа, так! У нас товар, у вас купець! Так, скільки даси за наречену? Ні, я просто походжу, подивлюсь. Що ж ти за людина така? Це ж традиція! Ну, добре все. Беру ваш товар. Тільки мені чек потрібен. Нафіга тобі чек? Ну, щоб через 2 тижні тебе здати. А раптом ти бракована. Тим більше я знаю, що ти бракована, Людка Поповна. Ні, ти давай ще не доживеш, я вдовою стану, поняв? Так, все. Збираємо на хлопчика і дівчинку. Дід, взагалі-то ми вже не хочемо дітей. Та при чому тут діти? У мене ось горілка закінчилась. Не знаю, кого у магазин послати, хлопчика чи дівчинку. Мама, я так більше не можу, у мене вже рука болить. Ну так дівчину собі знайди. Ми родителі, чого ти смієш? Мовчала би. Чого це? Тому що весільну традицію порушувати не можна. І сьогодні з дідом спиш ти, а не я. Так, все. Фу. Молодята, можете обмінятися обручками. Ніфіга собі, дід, звідки в тебе золоті кільця?
Ну, вони вам реально важливіші, а я якось без двох зубів обійдуся. Ну все, все. Наречений може поцілувати молоду. Доня, іди, я тебе поцілую. Молода? Це і є наречена? Ну, та ну, а що я можу зробити, якщо у мене молода стара і стрьомна? Ти все-таки зробиш мене вдовою? Все! Конкурси! О! Конкурси! О-хо-хо! Опа, так! Молодий буде мити ноги тещі! Опа! Господи, дід, ти вже чуть-чуть бумбу. Ти що, забув, що мами давно з нами немає? Нема. Ну тоді будете мити діда. Так, дід, вонючка, ніхто тебе мити не буде. Все, іди до себе в кімнату. Ага, в туалет, давай, і шумує цю. Я шафер. Господи. Синок, може ти нас і сфотографуєш? Давайте. Ага, і давай. Ну, може... Пальці покажіть. О, пальці давай. Типа символічно? Ну, да. А, давай, давай. Мене, отак. Ні, ну, от ти паразит! От ти паразит такий! Мамо, можна я вже піду? Я на дискотеку запізнююсь. Як? А ти що, не будеш ловить букет? Сподіваюсь, ні. Я ж взяла презерватив. Так, ми ж батьки, господи. Аліса, ти що таке говориш? Це ми пішли, бувайте. Ідіть. Ваня, ти ж дивись, сьогодні сильно на алкоголь не налягай, бо нас попереду чекає безсонна ніч. Що? Люда, я не збираюся з тобою кохатися. Який кохатися? У нас дід в кімнаті заснув, пішли його переносить.